Українсько-польська виставка «Спадщина Єжа Гідройця» відкрилася сьогодні у Рівному. Експозиція має назву «Немає незалежності Польщі без незалежності України». Польський публіцист і громадський діяч безпосередньо вболівав за Україну, коли та робила перші кроки до незалежності. Ну, ця виставка, власне, мандрує по теренам України, і сьогодні вона приїхала до нас з Києва, і ми відкриваємо цю виставку. Чому назва? Ну, це назва в самій назві заключається. Тобто незалежна Польща може бути дійсно вільна, достатня, якщо буде дійсно незалежна і вільна Україна. Виставка складається з 26 стендів, на яких розмістили матеріал за тематично-хронологічним порядком. Назви окремих стендів перегукуються із заголовками книжок, виданих у головні періоди видавничої діяльності Єжи Гідройця. Не так виставка, як сама людина. Єжи Гідройць – це така людина дуже важлива. Ну, і для польської історії і культури. Ну, і думаю, також трошки для української, тому ми вирішили трошки якби запознати рівненську публіку з цим персонажем. А це людина, ну, з таким багатим життям, що, думаю, можна тим життям обділити до кілька інших людей, і це теж буде багато. Протягом багатьох століть долі польського та українського народів були нерозривно пов'язаними, стверджував Єжи Гідройць. Втім, на батьківщини громадського діяча не завжди хотіли чути. Його стосунки з Україною, то дійсно його наставлення до України, то повинно дійсно визначати керунки в ogóle діяльності, співпраці Польщі і України. То була особа, яка twierdziła, że niezależność od niezależności Ukrainy zależy również niezależność Polski. Jest jedna suwerenność, bez drugiej nie może istnieć. Ознайомитись із життям та діяльністю україномана, який жив за кордоном, можна в обласній науковій бібліотеці. Ілюстровані стенди та доробки книжок Єжи Гідройця стануть в нагоді сучасним патріотам України, кажуть організатори. Вхід на виставку вільний. Аліна Примак, Іван Комар. У ритмі подій.